Вітаю, шановні друзі, до українських блогерів та їхніх субскрибентів. Звернення. Шановні українські, вельми поважні блогери Ютуба, Фейсбука, Твіттера, Телеграма, Інстаграма та інших соцмереж, хотілося б обговорити напрямок ваших зусиль і вектор їх політичної і суспільної спрямованості у наш непростий час, в якому опинилася Україна. А може й просто спустити декого з небес у справжні реалії. Сьогодення вимагає об'єднання загальних зусиль задля подолання ворожої агресії Росії і внутрішньої контрреволюції. Але, на жаль, наразі блогери розділилися і пішли по двох напрямках. Перші борються, ламаючи списи, не жаліючи свої акаунти на передовій, отримуючи стусанів від адмінів соцмереж, від кремлеботів і від внутрішніх ворогів у особі сучасної української влади, яку обрала по приколу сіра маса задрипанців. Нагадаю, вкотре слова Петлюри, що не так страшні нам московські воші, як українські гниди. Отже, хочу сказати, що ці перші висвітлюють внутрішні проблеми, які не такі солодкі, і, звісно, неприємно їх слухати підписникам. Ці проблеми дратують владу, і вона закручує гайки засобам масової інформації. А тим часом другі блогери тішать Люмпена ілюзіями і розповідають про негаразди у сусіднього агресора. Це вельми подобається Люмпену, бо діє як наркотик, відволікаючи від власних проблем. Я спостерігаю тут на Ютубі за еволюцією одного українського блогера, який топив спочатку за Порошенка, а потім став топити за Зеленського, перевзувся прямо на льоту. Але тепер виникли деякі проблеми, і він опинився на роздоріжжі, адже Зеленський став занадто неприховано зливати Україну. А його електорат, цього блогера, підписники, так би мовити, ще не готові до такого крутого розвороту Зеленського. Ось і доводиться тепер цьому блогеру перейти на зовнішню політику та щоденно розповідати про стан здоров'я Путіна та ціну на нафту марки «Юралс». І Люмпен продовжує хавати, підписки ростуть і сягають вже більш 200 тисяч. Лохів приваблюють, інтегруючи заголовки типу «В Кремлі переполох», «В Росії істерика», «Путіна ждет приговор Гааги», «В Кремлі прозрели» і таке інше. Шановні, чи на час вже вам самим прозріти? Адже у нас проросійська наволоч прийшла до влади і тягне нас до зашморгу. А ви тішитеся новинами з Росії. Та розвалиться та Росія й без вашої допомоги. Але головне, щоб Україну не розвалили завчасно, до того, як розвалиться Росія. Оці наші вигодованці, як казав Петлюра, українські гниди, щоб не розвалили Україну. Я розумію, що зараз зелена контра з кожним днем стає все жорсткішою до блогерів. Відкриті справи проти Сергія Стерненка, Тетяни Чорновіл. А тому, звісно, безпечніше, краще розповідати, як погано в Росії. Хай вона вам лусне, ця Росія. Але запам'ятайте,
що на ваші блоги і канали приходять, аби відволікати свою увагу від своїх проблем. І коли люмпен схаменеться, то буде вже пізно рятувати Україну. А до мене ж ідуть ті, хто розуміє, що на часі вже братися за вила. І запам'ятайте, що у вас підписники, а у мене команда, яка при потребі може знов одностайно проголосувати за мене. А ваші підписники підуть далі розважатися. Так і в житті. Долю держави відстоює патріотична меншість, а потім наповзає сіра маса і все паскудить. Ось такими хвилями і рухаємося, крок вперед, два назад, а не стрімким потоком до процвітання, як хотілося. Щодо сьогоднішніх політичних реалій в Україні, то можу спрогнозувати на кілька кроків вперед. Промосковські клоуни, які прийшли до влади, будуть і надалі поступово переходити з тиску до репресії щодо патріотично налаштованих блогерів і журналістів, які не будуть підтримувати провладну лінію, спрямовану на ревізію Революції Гідності, ревізію добровольчого та волонтерського руху під час активних бойових подій на Донбасі. Що ми, власне, спостерігаємо наразі? Це звільнення беркутівців і ув'язнення учасників Євромайдану. Це переговори з сепаратистами і відкриття справ на добробатів і волонтерів. І я прошу не сподіватися, що там у зеленої контри є якесь почуття гідності, чи совісті, сумління, главар якої не гребує нічим, адже пише доноси у прокуратуру на жінок Федину, Звіробій та Чорновіл. Я правдиво кажу, мені як офіцеру гидко і бридко, що у нас такий презик, що опускається до таких дій проти слабої статі людства. Проте, що може бути огидніше блазня на царському престолі? Воно ж вважає себе не лохом, а відтак шукає лохів. То хто ж ті лохи? Питання риторичне. Шукайте лохів серед підписників на блогерів, які цікавляться, яка середня температура у мешканців Кремля, а не українськими реаліями сьогодення. Отже, у нас існують такі собі фабрики лохів, які породжують зелебобіків і шаройобіків. Майбутній електорат для проросійської влади. А тоді ми здивуємося ось, що їх вже у нас не 75%, а вже всі 95%. Тож схаменіться і думайте. З вами був дідо Лесь. Бувайте здорові, родичі гарбузові. З прийдешнім Великоднем вас. До зустрічі.